На сьогоднішній день по цьому мосту мають право проїжджати транспорт не більше 20 тонн. Що повинна зробити Трансбезпека? Трансбезпека повинна поставити вагові комплекси з в'їзду з Одеси і виїзду з Миколаєва. З Миколаєва є чітко встановлена зона перед містом, перед мостом, вона так по кольцу біля 36-ї бригади, справа-зліва, там, де ви повинні стояти, там, де є відстой транспорту. Після того, як транспорта багато, ви його направляєте туди вниз і він уходить. Голова Миколаївської облдержадміністрації звернувся до представника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Михайла Ганича з дорученням зробити план об'їзду для великовантажного транспорту. Хлопці, ви до наступного тижня нам зробите план? Ні. А чому ні? Тому що ви його ніколи в житті не робили? Так, ви його ніколи в житті не робили. Жодний міст в місті Миколаєві, в Миколаївській області не закривався. Але це не означає, що ви не можете його зробити за тиждень. У вас можливість повинна бути. Я, на жаль, при засобах масової інформації не можу казати вам, як службі автомобільних доріг, всієї інформації, але я вам нагадаю, що згідно закону у вас повинні бути плани. Тому, будь ласка, підніміть їх. І не розповідайте мені, ти не вішайте мені лапшу на вухи. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич говорить, хотіла зробити це після виборів, але чекати далі не можна. Сьогодні вже ртутропна плита від'єдналася від свого проєктного положення. Ви відчуваєте, це можете відчувати, коли знаходитесь в яхт-клубі, коли фури їдуть по розвідній частині, то вібрація від цих фур відчувається навіть в яхт-клубі. Це означає, що всі ці речі означають лише одне, що міст знаходиться в аварійному стані та в стані, який навіть важко назвати критичним. Укртрансбезпекою будуть встановлені вагові комплекси на в'їзді та виїзді з міста. Автівки, вантаж яких перевищуватиме 20 тонн, рухатимуться в об'їзд через Олександрівський міст. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.